Щодо східного сусідства, ми підтвердили міцне партнерство між ЄС і США. Воно залишиться критично важливим, зокрема щодо України. Звісно, необхідно, щоб Росія виконала свої зобов'язання з цілковитої імплементації Мінських угод. Ми поділяємо спільну мету з нашими американськими партнерами. Ми хочемо сприяти у регіоні східного сусідства простору демократії, верховенства права та вільних економічних відносин, від чого виграють усі сторони. Ми не залучені у жодній іншій країні так активно, як в Україні. Это вот очередное какое-то декларативное заявление? Ви знаєте, для України загалом це позитивний момент, тому що всередині навіть нашого суспільства дуже часто говорять про те, що Захід втомився від української проблеми, а Захід хоче співпрацювати з Росією. Так, звісно, є певні бізнес-кола, певні політики, які готові зняти з Росії санкції і відновити все, як було до початку анексії і до початку війни на Донбасі. Але сьогодні ці меседжі, які дають наші міжнародні партнери, дають надію й Україні водночас на те, що українське питання залишається наріжним, воно є актуальним, і Європа і надалі готова підтримувати Україну і тиснути на Росію для того, щоб і війна припинилась, і окупація також Криму. Ну, вы правильно сказали, что западные страны, они же, понятно, тоже преследуют свои торгово-экономические интересы. В первую очередь преследуют интересы своих стран. И если посмотреть на Германию и Францию, которые очень активно участвуют в урегулировании ситуации на востоке Украины. Но тем временем они также продолжают заигрывать, да, с Российской Федерацией, заигрывать с Путиным. Там Германия строит свой Северный поток-2. Макрон говорит там на Мюнхенской конференции, что нужно объединяться там с Российской Федерацией, чтобы обеспечить безопасность и мир, да, и так далее. Вот учитывая вот эти все процессы, как Украина, как украинская дипломатия, по-вашему, должна разговаривать с нашими западными партнерами, чтобы санкционное давление на Россию было ужесточено? Очевидно, що Україна сьогодні знаходиться в досить складній ситуації, бо дійсно європейці хотіли би, щоб Україна, Росія знайшли якийсь компроміс, як казав як колись Зеленський десь посередині. Війна закінчилась, ми не мали жодних претензій, і Європа змогла вільно працювати і отримувати якісь економічні дивіденди. Але водночас не слід забувати, що Європа – це також про цінності. І поки на сході України будуть вбивати людей, поки в Крим буде окупований, то і для Європи це також показова ситуація. Україна водночас повинна демонструвати, що ми займаємося, що нам є, що дуже важливо зберегти українські території, зберегти українських людей. Але в той же час, якщо Україна зараз в обличчі теперішньої влади буде займатися заграванням з агресором, то на це може бути і реакція з боку Євросоюзу, який, якщо побачить, що тут ми для перемоги і для досягнення миру на наших умовах нічого не готові робити, то може бути і дзеркальна ситуація з боку Європи.